Сьогодні у світі відзначається Міжнародний день запобігання експлуатації довкілля під час війни та збройних конфліктів. І російська збройна агресія на сході України призвела до серйозних екологічних наслідків. Це забруднення підземних вод, водойм, лісові пожежі. Велику шкоду довкіллю також наносить використання протипіхотних мін, адже лише декілька вибухівок, розкиданих полем чи лісом, здатні перетворити родючу землю на покинуту пустелю. Про проблему мінних полів на Донбасі поговоримо сьогодні в програмі. В гостях Руслан Берегуля, полковник, начальник відділу протимінної діяльності, заступник начальника управління екологічної безпеки та протимінної діяльності Міністерства оборони. Доброго ранку. Кажемо вам доброго ранку. І одразу хочемо поцікавитися, наскільки Донбас замінований? На сьогодні ситуація в зв'язку з збройною агресією Російської Федерації, Україна опинилася в списку найбільш забруднених країн світу вибухонебезпечними залишками війни. Забрудненість території складає на сьогодні близько 7 тисяч квадратних кілометрів – це на підконтрольній території та близько 14 тисяч квадратних кілометрів на непідконтрольній території. Тобто разом 7 і 14 тисяч – це виходить 21 тисяча квадратних, ви кажете, кілометрів. Так, точно. А ось та частина замінованих ще досі територій, що знаходиться підконтрольній Україні території, вони зараз розміновуються? Вже частково розпочалося розмінування на них. Я далі це все розкажу. Власне, як успіхи з цим розмінуванням, ми хочемо спитати. Ну, тобто, фахівців залучають, і наскільки це трудомістка і складна справа? Тому що, мабуть, ми, як люди не військові, не можемо собі уявити, як це відбувається. Звичайно. Але ж перед тим, як розпочати розмінування, треба оцінити повністю всю заміновану територію. А це можна буде зробити лише після повного припинення бойових дій та взяття під контроль повністю всієї території у межах визнаних міжнародною спільнотою та кордонах України. Тобто, коли Україна поверне територіальну цілісність держави, тільки тоді можна розпочати повномасштабне розмінування. Наразі ці території, які підконтрольні Україні, їх ще розміновувати не можна? Ні, ті, які вже підконтрольні території України, вони вже частково вже розпочато на них розмінування. Ми вже почали відповідати, так, на моє питання, яке я задавала. Розкажіть детально. Детально вже на сьогоднішній день виходить, що почалося розмінування вже на сьогоднішній день, проводиться підрозділами Збройних сил, підрозділами залучаються піротехнічні підрозділи Державної спеціальної служби транспорту, залучаються до розмінування на сьогоднішній день і підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій. Також вже Міністерство оборони активно, починаючи з 2016 року, до розмінування залучає міжнародні неурядові організації. Тож також вони долучилися до цього розмінування. А які саме міжнародні неурядові? Це такі, як, наприклад, The Hala Trust, Данська група з розмінування, Швейцарський фонд протимінної діяльності. Вони посилають сюди своїх експертів, які допомагають? Так, вони приїжджають сюди, надають допомогу, навчають наш персонал, дають їм роботу і таким чином допомагають нам проводити розмінування. Також хочеться сказати, що дані організації проводять розмінування виключно за кошти донорів. За свої кошти? Тобто, країни, інші країни створюють там, трастові фонди і фінансують розмінування даними організаціями. А як щодо фінансування держави, ось таких от заходів з розмінування, воно достатньо, так? В межах бюджетних асигнувань проходить на сьогоднішній день поки. Розшифруйте. Те, що виділяється на Збройним силам, Державній службі надзвичайних ситуацій,
От, з тих коштів виділяється да, і цільового да. такого немає. Цільового на сьогоднішній день поки немає. Скажіть, чим заміновують бойовики українську територію? Чи це є серед них якісь заборонені, можливо, міни? На відміну від України, спочатку бойових дій терористичні групування окупаційних адміністрацій Російської Федерації використовували та використовують на сьогоднішній день протипіхотні міни, які заборонені Оттавською конвенцією та іншими міжнародними конвенціями. Так, лише за протягом 2020 року зафіксовано близько 50 випадків застосування протипіхотних мін. Найбільше використовуються і застосовуються такі міни, як ПМН-2. Тільки в 2020 році було зафіксовано 34 випадки, а це майже 434 одиниці міни ПМН-2. Зазначений тип мін в Україні були повністю знищені в 2011 році. Крім зазначених мін, використовується також безконтактний вибуховий пристрій, так НВУП, так називаємо «Охота». Це така більш уже сучасна розробка, яка використовувалася в основному в Афганістані радянськими військами, але на озброєнні Збройних сил України її зовсім не було. Також застосовуються часто бойовиками такі міни, як ПОМ-2, які встановлюються дистанційно. Також за цей період було 18 випадків і виявлено 66 мін. А скажіть, будь ласка, чому деякі з цих мін заборонені? Ну, тобто, поясніть нам, чому деякі, ви кажете, що знищували в Україні до 2011 року, деяких взагалі немає. Ну, тобто, вони якоїсь мають особливу силу? Тому що вони не мають не особливу силу, вони завдають надмірних страждань людині, і вони встановлюються в неконтрольованому варіанті. Надмірних страждань, тобто вони... Тобто людина може померти від больового шоку, який отримує під час вибуху міни. Тобто не лише травмуватися. Так. Може, вона, наприклад, може загинути тільки від того від больового шоку, який вона отримує. Зрозуміло. Ну, от ви розказали про те, що існують різні види мін, і різні види мін використовуються бойовиками на окупованому Донбасі. І щоб знати ворога в очі, ми зараз дізнаємося, як виглядають ці міни, як їх розрізняти. І навчить нас цьому Олександра Кочергіна, речниця головного управління ДСНС у Донецькій області. Доброго ранку, кажемо вам, Олександро. Доброго ранку. Знаємо, що ви маєте муляжі тих мін, які, власне, якими замінована територія на Донбасі. Чи можете ви нам показати і розповісти, що це за міни? Наразі не можу. Можу розповісти, як вони виглядають, де вони зустрічаються та що робити, якщо ви натрапили на вибухонебезпечні предмети. На Донеччині та на Луганщині наразі можна зустріти протипіхотні, протитранспортні, касетні боєприпаси. Зазвичай вони мають розкраску, яку дуже нелегко розпізнати. Тобто це сірі, коричневі, зелені, чорні кольори, які добре пристосовуються до місцевості. Тобто якщо ви блукаєте незнайомою місцевістю, потрібно уважно дивитися під ноги, такі предмети важко помітити. Якщо ж ви помітили противопіхотні міни, вони невеликого розміру, противотранспортні трохи більше. Крім того, зустрічаються міни-пастки та саморобні вибухові пристрої, які можуть маскуватися під будь-який предмет. Якщо ви бачите будь-який незрозумілий предмет, який викликає у вас занепокоєння, потрібно зупинитися, заспокоїтися і відійти назад тим шляхом, яким ви прийшли. Також варто подивитися навколо, чи немає поруч ще якихось таких предметів, тому що зазвичай протипіхотні міни, будь-які пристрої встановлюються зразу декілька одиниць, і варто дуже обережно пересуватися такою місцевістю. І
Після того, як ви відійшли на безпечну відстань, потрібно негайно викликати службу порятунку за номером 101. Категорично заборонено чіпати, переміщувати, розбирати подібні предмети, кидати їх у воду, у вогонь, щось кидати у такі предмети. Крім того, не варто позначати місцевість, де ви знайшли ці предмети, тикаючи у них палку чи намагаючись пов'язати якусь пов'язку, тому що ви наражаєте себе на небезпеку. Якщо поруч є люди, потрібно попередити їх, що тут небезпечно, і також відвести їх на безпечну відстань. Дякуємо вам, Олександро, за такі детальні роз'яснення, за те, що розповіли нам про правила, власне, як ідентифікувати міну, що це може бути якийсь невідомий предмет і варто не торкатися до нього. Що ж, друзі, нагадаємо, що з нами на прямому зв'язку була Олександра Кочергіна, речниця рятувальників у Донецькій області. Так, і мені здається, хоч всім нам і потрібно знати, ось як діяти в таких от ситуаціях, але я дуже хочу, щоб ніхто ці знання на практиці не використовував. Зокрема, аби не було таких прецедентів, щоб застосовувати ці знання. Зокрема, ось стосовно цього, чи використовує ворог, чи використовують бойовики протипіхотні міни на мирних територіях? Звичайно. В основному бойовики застосовують, мінують так звану сіру зону. Це територія вздовж лінії розмежування. Також вони мінують можливі шляхи переходу поза межами офіційних КПВВ та пунктів пропуску. Крім того, мінуються диверсійно-розвідувальними групами дороги, по яким переміщають маршрути руху наших військ. Поблизу розміщень позицій наших військ мінуються. Неодноразово застосовують бойовики мінні загородження та мінні пастки поблизу об'єктів інфраструктури. А як ви рятуєтеся від мін? Як їх уникаєте? Чи є якісь карти, можливо? Ну, звичайно. В ті мінні поля, які встановлюються з нашої сторони, вони є лише виключно встановлюються в керованому варіанті, а з боку бойовиків військове формування окупаційних територій, вони здійснюють мінування хаотично. Про це вже неодноразово було відмічено, коли проводили розмінування звільненої території наші сапери. Вони бачили, що мінні поля проводиться накладка одне на одне. Тому ніяких карт мінних полів, ніяких формулярів у бойовиків немає. На сьогоднішній день у нас немає жодних даних щодо ведення формулярів з боку бойовиків. Угу. А я почула ось з ваших слів, що Україна також використовує піхотні міни, протипіхотні міни. Відомо, що у 97-му році 122 країни підписали конвенцію про заборону використання, зберігання, розповсюдження протипіхотних мін. Я так розумію, що немає України в числі ось тих країн, так? Ні, Україна приєдналася, підписала цю конвенцію, підписала, але вона використовує свої інженерні боєприпаси виключно в, я сказав, виключно в керованому варіанті. Угу. Тобто в керованому, да. Є певні такі от нюанси, так? Так, все да. Ми є в цій конвенції. До речі, зазначу, що свою руку до підписання і створення взагалі цієї угоди приклала принцеса Діана, а власне вона приєдналася до цього руху і руху, і закликала всі країни світу приєднатися, підписати, заборонити протипіхотні міни. І, власне, її фотографія, коли вона проходила по замінованим територіям в Анголі, та по мінним полям, вона стала відомою на весь світ. Та, це так трішки з історії вирішили розповісти. Цікаво, цікаво, до речі. Я абсолютно не знав, що принцеса Діана також займалася такими питаннями. Мене цікавить наступне. От ви сказали, що загалом заміновано 21 тисяча кілометрів
квадратних території, як підконтрольної України, так і непідконтрольної. Якщо ми наразі не знаємо, коли ми деокупуємо ці території, так, але коли так станеться і почнеться масштабне розмінування, скільки часу, за вашими приблизними підрахунками, воно може тривати? Наскільки це затяжний процес? Процес очищення території країни від мінних та вибухових пристроїв є досить довготривалим. Для прикладу, території окремих балканських країн, де свого часу також велися війни, до цього часу повністю не очищена. Хоча вже пройшло після завершення цих війн вже більше 20 років. Якщо врахувати досвід Хорватії, Боснії, Герцеговини, то розмінування їхніх територій зайняло більше 20 років. Але на сьогоднішній день воно фактично ще й не завершено до кінця. Тут 20 років навіть не встигли завершити. Так, тому слід очікувати, що такі роботи в Україні за наявності необхідного фінансування можуть тривати десь близько 20-25 років. Руслане, ну, власне, раз сьогодні Міжнародний день запобігання експлуатації природи, екології у війнах, то, власне, як саме страждає екологія від використання протипіхотних мін? Ну, перше за все, це те, що вже ви сказали, бо також, що коли застосовуються міни, земля не обробляється, на ній нічого не може рости на цій землі, тому що, по-перше, вона піддалась вже дії, вибухові дії на цій території. Крім того, на неї вона не може ні оброблятися, не можуть на неї зайти люди. Там дійсно вже ці території стають майже пустелями, заростаючи гарниками. Тому це територія взагалі не зможе відновитися? Чи, можливо, з часом природа сама себе відновить? З часом, звичайно, після того, як буде проведено розмінування, коли будуть проведені там заходи меліорації, коли будуть ці землі постійно оброблятися, я думаю, що ця територія повернеться до нормального стану. А скільки має пройти минути часу для цього? Ну, тут так важко сказати. Це вже питання. Будемо питати багато про це екологів. Да. Ну, сподіваємося, що повномасштабне розмінування розпочнеться скоро. Сподіваємося, що деокупація таки відбудеться у найближчому майбутньому. Ми ж вам дякуємо за вашу фахову оцінку, за ваші пояснення. Друзі, нагадаємо, що гостем сьогодні в ефірі був Руслан Берегуля, полковник, начальник відділу протимінної діяльності, заступник начальника управління екологічної безпеки та протимінної діяльності Міністерства